Отримала посилку з сайту Moonbot. Дуже довго її чекала. Але вони пояснили тим, що не було одного із інгредієнтів посилки. Паркусти я замовляла 100 штук курковички. Замовила коробочки. Так, і з найбільших це кілограм гліцерину. Кілограм кукурузного крохмалу. Все бачу, дата дійсне до 21-го року. Потім із великих покупців харчова сода, також дійсно до 21-го року. Літр кокаміда пропіл бетаїну 45%. Це ось довгий очікуваний інгредієнт. Кілограм основки оселесфрі прозорої і замовила пакетки. Я в них складаю або милко, або бомбочки. Такі різних розмірів. Ось і все.